Привіт, дівчата, привіт. Це наша зустріч під кукурудзою. Сьогодні йде дощ, створюючи росу. Ви знаєте, що буде з росою на сонці? Те саме, що з нашими ворогами вже відбувається. Це заспокійлива хвилинка. Ми з вами йдемо зараз в курник. Слава Україні! Це моя біологічна зброя. Правда? Скажи. Красуня моя, ти готова знищувати ворогів? Готова, я знаю. Я знаю, дивіться, як вона виглядає по-бойовому. Це моя бойова курка. Всім ворогам. Миттєве знищення. Красуня. Красуня. Зараз ми її відпустимо на бойове завдання. Ти готова працювати? Кур? Готова. Ти зрозуміла своє завдання бойове? По-моєму, дуже добре зрозуміла. Ну все. Не подобаються наші курці вороги-окупанти. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Ще відбій повітряної тривоги. Почула? Можеш іти. Можеш іти, красуня. Дівчата, я думаю, що сьогодні буде у вас спокійний день, і всі наші вороги зникнуть, як роса на сонці. Знаєте, що таке роса на сонці? А я вам зараз покажу гарбузи. Сьогодні таке сарайне АСМР. Колись бачили чи слухали АСМР із сараю? Я думаю, що це у вас вперше. Але тут є такі цікаві речі. Ось дивіться. Гарбузи. Приємні на дотик. А який звук? Такі гарбузи. Гарбузи допомагали українським дівчатам сказати ні. Я знаю, що кожна з вас уже сказала свої ні всім цим одноклітинним, які до нас хотіли припертися. Ще, можливо, будуть припиратися. Але ми знаємо, що наш ні чітке і однозначне. Чітке і однозначне. Міцне, чітке,
однозначне ні. Якщо до когось не дійшло, він отримає гарбуза. Ось такого з гнилими крапочками. І ми змусимо зжерти його повністю, цього гарбуза. А ще ви знаєте, я на початку свого перебування в селі зробила таку приємну дію. Я розрубала гарбуз з сокирою. Так, раз, він так трісь і розпався на дві частини. Мені просто треба було взяти шматок гарбуза на пиріг гарбузовий. Але він тріснув. Так приємно. Це було цікавіше, ніж пиріг. І так буде із черепушкою кожного одноклітинного, хто буде сюди пертися. Тому будьте спокійні. Будьте спокійні. Ми вже давно визначилися, і ми знаємо, кому говорити так, кому говорити ні. Я бажаю вам спокійного дня. Слава Україні!